Полянка. Ольга Горик плете кошики з паперової лози. Жінка працює кардіологиною в другій міській лікарні. Паралельно приймає пацієнтів і в приватній клініці. Між двома роботами знаходить час для улюбленого хобі. Розповідає, почала плести кошики під час пандемії ковіду. Я завжди багато працюю, ходжу на роботу, а почалася епідемія, і ми всі сіли в квартирах, нікуди не виходили. І нічого не робили, і треба було щось зробити. От деякі люди можуть нічого не робити. Наприклад, я не могла. І я почала шукати, що можна. І, наприклад, магазини були всі закриті, нитки не купиш, спиці не купиш, нічого не купиш. А газети завжди є, папір завжди є використаний, клей є, ножниці є. Техніку плетіння з паперу Ольга вивчала з відео у соцмережах. Каже, спочатку потрібно підготувати матеріал. Ну, паперова лоза. Перше – це папір. І ріжемо папір. Я тільки бачу якийсь папір і зразу умовно його складаю на три частинки, так як він має різатися зразу. І ріжемо, ріжемо або за допомогою ножниць, або можна за допомогою канцелярського ножа. Наступний етап – формування лози. Беру шпицю і... Ну, різні технології є скручування паперу, але я люблю так. От руки тримаю в такому положенні, скручую її і за допомогою клею я її зафіксовую і в нас зробилася така лозинка. Папір можна використовувати різний, розповідає Ольга Гурик. Папір може бути з журналів, але папір має бути не глянцевий для того, щоб гарно на нього лягав клей і гарно лягала фарба, тому що до глянцевих поверхей фарба не чіпляється. І тоді буде видно колір того паперу, можуть бути видно букви. Скручені лозинки майстриня фарбує акриловими фарбами та підсушує. І фарби, і лаки водорозчинні. Чому я не беру фарби масляної? Тому що вона має запах. І, наприклад, якщо є велике виробництво, якщо є витяжки добрі, то тоді можна таким користуватися. І плюс, наприклад, ну, це фарби, от, це йде на кошик, в якому будуть продукти харчування. Там, чи якісь, наприклад, я роблю по типу таких ваз на фрукти. І також я не можу пофарбувати такою фарбою, яка може там принести шкоду для людей. Плести кошик потрібно тоді, коли лоза підсохла ззовні, проте зберегла вологість всередині і залишилася гнучкою. Спочатку я плету основу круглу для виробу, потім я піднімаю вверх, і от тут вже таке сформовані боки. І от зараз я буду плести боки. Я беру, от закінчується в мене, наприклад, лоза, я беру її, зрізаю, беру іншу лозу, беру клей, і клеєм, з допомогою клею я продовжую собі, щоб далі плести. Я беру трубочку і завожу її за вертикальну лозу. Можна її назад заводити, можна її наперед заводити. Можна плести за допомогою двох, однієї лози, трьох лозинок. Там, знаєте, є різні технології. От так як в'язання є певний узор, що він відбувається. Те в одну сторону, те в другу сторону. І так само тут плетіння. Після того, як виріб готовий, його можна ще раз пофарбувати, а також потрібно покрити лаком. Ольга Гурик розповідає, кошики з паперової лози міцні, схожі на кошики з натуральної лози, проте є й відмінності. Лоза скручена і є лінії, де видно скручену лозу. На такій звичайній лозі цього не видно, вона така більш суцільніше виглядає. Ну, по міцності, наприклад, от є такі технології, що паперову лозу можна ставити і дріт, і можна ставити жилку. От я ставлю жилку, якщо, наприклад, такі кошики мають бути об'ємні, то я всередину ставлю жилку для того, щоб вона мені не порвалася, хоч вона дуже міцна. Готові вироби Ольга дарує рідним і друзям, а також використовує в декоруванні власної домівки. Я зробила таку маленьку шкатулочку, кришечка. Використовую її, наприклад, на прикраси можна використовувати, можна комусь подарувати її, можна собі використовувати. Наприклад, я роблю такі маленькі кошечки для діток,
Можна або, наприклад, на спаса маленькі кошечки, тому що великі кошики, ну, я не дуже на спаса там люблю, щоб вони були отакі середнього там розміру кошики. Я завжди їх декорую стрічкою, наприклад, там такими серветками гарними декорую. Це мій кошик на Пасху, який я сплела раніше, і, наприклад, до нього сплела таку ще штучку, тому що ми купили такі маленькі декоративні яйця кольорові, якраз туди підходили і так гарно поставили. А це я сплела сумку. Ну, це перша сумка, яку я сплела. Я планую там ще іншу сплести. Спочатку я не знала, якого кольору зробити. І от на паперовій лузі використовується така технологія декупажу. Я знайшла таку серветку. Мені сподобались просто ті такі бузкові орнами, і я приклеїла за допомогою клею на сумку. І з нею часто ходила літом. Ну, що так, знаєте, можна і не тільки кошик собі зробити, а можна і зробити сумку. І воно так теж так неординарно виглядає.